Перший не проголосував проти, не недоторканність. Ви почніть з того міста, де ви проживаєте, за що тут голосують? Начніть з цього міста. За що тут голосують? Я хочу почати з пенсії з мого батька, який пропрацював 40 років. А не маючи 2000 гривень. За мінімалку піднімали, жодного дня не пропрацював. За мінімалку звертайтесь до вінницьких депутатів, до мера, що їм виносять пропозицію. Ви для того і вибрали, щоб вони захищали ваші інтереси. А не так, що ви їх вибрали, вони тільки тут дерибаном займаються, а за мінімалку ви тільки кричите. І от тут ходите проти того, щоб попасть на сесію виступаєте. Я спокійніше говорю, чим ви. Понимаете? А ви чомусь а я прийшов якраз задати такі ви що думаєте, будете кричати, ви вирішите питання? Для чого їх вибрали? Для дерибана чи для того, щоб на людей працювали? Вибирайте другу. Виберем другу. Прийде час, виберем. А поки треба з цих уже спрашувати. Ну криком ви нічого не вирішите. Вже побачите. Покину не там на дорогу. Ми не ходили. Президент. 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 Президент.